На порядку денному засідання виконавчого комітету Хустської міської ради було 32 питання. Насамперед, рішення виконкому торкнулися дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А відтак, надання такого статусу одним і влаштування до дитячого будинку сімейного типу родини «Біланець» іншим. Розглянули також і ряд питань, які потребували індивідуального вирішення. Ситуація така, батько хоче подарувати житловий будинок разом з земельною ділянкою своїй дочці. В даному будинку зареєстрована неповнолітня особа дитина, але службою у справах дітей було вияснено, є також висновок постійної комісії з прав дитини, що дана дитина не втратить право користування, якщо батько передасть цей будинок своїй дочці. Тому, якщо все зрозуміло, прошу ставлю голосування даний проєкт рішення, хто за. На засіданні виконкому обговорили також фінансування на ремонтні роботи освітянських установ через субвенцію на соціально-економічний розвиток громади. Завдячуючи народному депутату Валерію Гунченку, він отримав соцеконом у розмірі 10 мільйонів гривень, і він їх розподілив на 4 об'єкти нашої територіальної громади. Щоб було все чесно і порядочно з нашого боку, бо домінувала така думка, що в свій час Валерій Валерійович давав багато грошей на місто Хуст, а не давав по сільським населеним пунктам, я сказав, четверту частинку нам даєте, а інші будемо розподіляти так інше. Ще планується ще два транші. Це перший транш, який він отримав, 10 мільйонів. З цих коштів вдасться реалізувати одразу 4 проекти. Мова про капітальний ремонт Хустської спеціалізованої школи номер 1 імені Августина Волошина, реконструкція ДНЗ в селі Іза Хустського району та капітальний ремонт приміщень ЗОШ перших-третіх ступенів в селі Нижнє Селище. Не оминули увагою і загальноосвітню школу у Рокосові. Другий транш у розмірі 2 мільйони з хвостиком ми даємо у Рокосово. Там добудова ще одного корпусу. І 10 мільйонів 800 є ДФРівські кошти, дає це програма державна. 2 мільйони з хвостиком і 0,4 дає Валерій Валерійович. І ми там закладені. І ми 1,2 мільйона заклали свого бюджету. На засіданні йшлося і про надання матеріальної допомоги як 90-річним, так потребуючим, та надання мешканцям Хустської ОТГ статусу громадянина, який постійно проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту. Також затвердили перелік об'єктів будівництва закладів культури та спорту у 2021 році. Детальний ремонт системи опалення зі встановленням вузла комерційного обліку теплової енергії з лічильником тепла з ультразвуковим, сільський будинок культури село Нижнє Селище 29770. Сільський будинок культури села Наркова – 49 тисяч, сільський будинок культури села Рокосова – 34 тисячі, капітальний ремонт системи опалення Сокирянська школа мистецтв – 49, Нижньосилистянська школа мистецтв – 37, Хустська міська бібліотека – 26 і Чернецька спортивна школа на Жайворонковій – 49. Насамкінець розглянули ряд звернень від підприємців. Також, враховуючи те, що фінансування по програмі часткового відшкодування медикаментозного забезпечення пільгових категорій населення передано у КНП «Хустський центр первинної медико-санітарної допомоги», члени виконкому погодили виписування рецептів вузькими спеціалістами вторинного рівня по муковісцидозу дітей.